Алейнуйна по операции очі ділатіває за очі. Сам Юлія Луценко. Інтичай самоздравлення очі і обнови віда. Прибрала вам бомника ресничных вод о последицах операции очи. Так. 40 лет, тяжавость очми, высокая кратковидность от 12 лет, операция ласик при 20 лет, кратковидность сеє верніла по 6 летах, це -3, -4 діоптрії. Ін друге тяжаве, штівільне мотності в стекловині, кілет бію в відном полю, ін мощно-мотнє віда. Страт віда, ночна слепота, сухі очі, обчуток при обремененості, ін величина очі. Ін друга згодба. 50 лет, от свого 10-го лета сам біла кратковидна, від се поступома слабшал, при 21 летах сам была на лазерской операции, с которой сам се за некай часа знебила діоптрія. Жаль є від, причем на левом очі суспет досягал -7,5 діоптрії, око ненехно расте. На большем очесу мотні в стекловині. Заради те лазерської операції доброго вида небом по-полному решила, сає лазер неpopravljivo пошкодував роженицю. Києма неенакомерно укривленість, ломі сліку, ін є устварил туди астигматизм. Жаль, подобні згодби опажам на своєму течаю погосно, сай нобена операція не отправив зрока мотені в ділованні очі. Тим вечле отправі последіце. Найпогосніший зрок є напетость очесних мишець, ки послідично повзрочі притиск в очесу і мотену преснову. Інше хує по операції чоловік мислі, дає все в реду, ін стане своїх очі веч лет не озіра на стані своїх очі. Доклер болезен спет не збрухні з вечу мочьо. На течаю вам бом подробно поведала, како конкретно делате на отправлению взроков мотений в делованию очи, ин како уставите пропадание, тер зачете уврачате свой вид ин живлення. Информации о зачетку наследника течая самоздравления очи ин обнови віда знайдете на моїй ФБ стороні від без очі, алі на сплетній стороні julialucenko.com. Будьте здраві!